Толока на ганку біля офісу міської організації ветеранів розпочинається о 10 ранку. Фронт робіт різноплановий. Треба привести до ладу територію біля будинку, очистити сходинки, покрасити поручні та лавки. Зробити те, що ми майже щороку робимо, але це організовано і містом, і нами всіма. Тому я думаю, що зробимо те, що ми повинні були зробити. Знаряддя я привіз із дому, люди привезли, принесли свої. Вчора закупив фарбу, червона, чорна і зелена. І будемо фарбувати ці речі, які тут у нас є, і які ми повинні привести в порядок. Щоб фарба добре схватилася, дерев'яні частини поручнів та лавок треба звільнити від залишків старого покриття та пилу. Одночасно земельну ділянку очищують від сухого гілля, зайве з кущів обрізають за допомогою секаторів. В заході беруть участь співробітники Ради ветеранів і пенсіонери з району. Настрій чудовий, весна, на вулиці тепло, треба ж прибирати місто, щоб кругом чисто було. Ну, те, що війна йде, те одно, а місто треба, щоб було красиве. Ми живемо в цьому місті, і для цього нам треба, щоб все було добре. Такі ж ветеранські толоки відбуваються і в інших районах міста. У Дніпровському ветерани збирають гілля вздовж дороги та на узбіччі. Також пиляють зайве гілля та розпушують землю під деревами. З прибиранням всієї прибудинкової ділянки планують впоратися за 3-4 години. Пригласили, вивели людей немного, в принципі, стільки, скільки необхідно, десь порядка 20 чоловік. От. Перед весною окультурить територію, подстричь дерев'я, убрать мусор. От, часть наших дівчинок моють окна. От, люди розуміють, що це потрібне діло, це наш город, це наш район, все має бути красиво і щоб глаз радував. До міської толоки у Запоріжжі долучилась і обласна рада ветеранів. Біля свого офісу прибрали та висадили нові квіти. Артур Туркін, Олег Стригунов, телеканал МТМ.